Ну, я бы дал ему, наверное, срок год-два, а там бы посмотрел. А может быть, и наши есть люди, которые в состоянии тоже. Наверняка есть, просто это не открытые таланты, надо их просто искать. Ну, якого хотіла б я бачити? Я не так дуже багато політиків іноземних знаю. Ну, Саакашвілі знаю, ну, понятно, це всі знають. А так, кого ще? Ну, з Америки навряд чи нам призначать. Ну, не знаю. Ну, була б не проти, не була б не проти, якщо тільки в цьому питання стоїть, була б не проти. Чому б ні? Наші люди вже часто просто психологічно змарновані, вони вже без цього жити не можуть. Вони вже попривикали, відповідно, це вже для них як наркотик. Щось взяти, коли при владі, коли є можливість, та й все. Отака моя думка. Я б хотіла, щоб у нас дуже прекрасна молодь. Я взагалі, ну от, я би всіх убрала, хто був, а молоді довірила. Бо є розумні, дуже є креативні, сміливі. Ну, хай би помилялися. Але це краще, ніж ну, те саме. В нас, я вважаю, що в нас зовсім нічого не помінялося. Не буде гірше. Тому, як Саакашвілі, він дуже гарно себе в Грузії показав, якщо брати його кандидатуру. Ну, а щодо їхні, я не можу сказати, я не знаю, хто там ще був, чим вони прославилися, але я вважаю, що це цілком нормально. Ні, не хочу. Знає людей, знає традиції, знає настрої, знає все про свою землю і може щось для неї зробити. І патріота, який б не думав про свою кишеню, а думав би про людей. От щось таких я не бачу наразі ні в державі, ні в області, ніде. Ну, не знаю, Ангелів Меркель хіба що. Ну, тобто, треба такі люди, які мають якісь диктаторські здібності, щоб все кардинально змінили. Тобто, так як зараз у нас політика перетікає ну, то вгору, то вниз, ну, в плані тому, що то вона змінюється, ну, тобто, щось хочуть краще зробити, потім все одно прийде спад, тому що почнуть знову собі красти гроші, так само. Абсолютно, ну, що ви? Волинь... Це така область, ну Волинь може в широкому смислі тут і Ровенщина, тут трошки Тернопільщини, Шумський, там Вишневець, це ж бувша Волинь. Можна знайти багато розумних людей на Волині, так що я негативно на це ставлюся. І то, що зараз цей уряд Яценюка і плюс Порошенко до цього, розумієте? Значить, це негативне явище.